Доброго дня ще раз, точніше вечора всім. Я заступник командира військової частини 3039 з громадської безпеки, капітан Чорбаков Артем Олександрович. Ще національної? Національної гвардії України, а вже ж. Добре, і ми сьогодні тут. Чому ваші заходи? Власне, як зараз працює на гвардії? Національна гвардія України на даний момент працює у нас згідно чинного законодавства, а саме вона виконує функції патрулювання, підтримання від публічного порядку в громадських місцях. В першу чергу ми звертаємо увагу на більш громадські місця, де йде більш скупчення людей. Це у нас такі місця, як парки, сквери, зупинки транспортного засобу, де може бути у нас порушення чинного законодавства. Своїми діями ми несемо службу так, ми не є каральним органом. І наше завдання йде в першу чергу, це попередити злочин, а не виявити злочин. І ми несемо свою службу шляхом превентивної діяльності. Ми підходимо до особи та рекомендуємо, якщо це йде питання за маску, респіратор чи будь-який інший засіб, ми рекомендуємо особі її вдягнути, пройти іншим маршрутом, ніж той маршрут, де може для неї бути більш небезпечний. Заради її безпеки, життя та здоров'я. Цим самим вона займається. Національна гвардія України на сьогоднішній день несе службу 7 днів на тиждень. Щодня особовий склад Національної гвардії залучається близько 100 військовослужбовців. З них це автопатрулі, піші наряди, службові собаки на навчанні, які в нас є. Також хочу зазначити, що час несення служби у нас може змінюватися. У зв'язку з тим, коли є наплив громадськості, людей в парках, сферах, а також під час яких можливих. Ми бачимо за криміногенну обстановку, де у нас є збільшення кримінальної обстановки, там ми залучаємо свій особовий склад. Наша головна задача – це ваша безпека. Дякую. Скільки людей виходить на патрулювання і з якою по яку годину? Дивіться, на даний момент у нас залучається близько 100 військовослужбовців. У понеділок, вівторок ми несемо службу з 15 години по 21 годину, а з середи включно, по неділю включно, з 17 години по 23 годину. Чому такий час? Тому що понеділок і вівторок у нас йде робоча перевозка, йде саме цей час, з 15 по 21 годину. А чого з середи по неділю включно 17-23, у зв'язку з тим, що в даний час найбільш йде вчинення вуличної злочинності. І чим більше нас на вулицях, тим більше ми прикриваємо, тим менше вуличної злочинності. Що хочу зазначити, завдяки такій практиці, спільно розробленої з Національною поліцією, у нас іде зменшення вуличної злочинності. Дякую. Ви говорите, що машина, яка їздить, повідомляє? Так, так, хочу зазначити, у зв'язку з карантинними заходами, у нас по території міста Миколаєва, хочу ще раз зазначити, біля парків, скверів, на місцях безпечності людей, у нас їздять автопатрулі, які повідомляють населення, що будь ласка, зверніть увагу на те, що у нас йде зараз карантинні заходи, що необхідно вдягати засоби індивідуального захисту, що за можливістю залишайтеся вдома. Залишайтеся вдома, ми попрацюємо. Дякую. Що коли вони їздять? Час на даний момент у нас визначений з 18 години по 19 годину. Прийняти рішення такий час, зв'язку з тим, що на даний момент особи, які зараз там працюють, повертаються додому. І як кажуть, що люди, які зранку сидять, заморилися вдома виходять, вони якраз в цей час і виходять. Коли вони виходять на вулицю, ми їм нагадуємо, що заради вашої ж безпеки, будь ласка, повертайтеся додому та залишайтеся. Кожного дня ці автомобілі? Так, кожного божого дня. Скільки машин їздить? На даний момент ми залучаємо 5 автопатрулів. Інформації про порушників, скільки там карантину порушників, скільки самоізоляції у вас немає, так? Дивіться, в мене така інформація є. Ця інформація у нас висвітлюється на офіційних сторінках Національної поліції України. Хочу ще раз вам зазначити, що Національна гвардія України не складає протоколи. Вона не притягує осіб до адміністративної діяльності. Ми виявляємо злочин, фіксуємо злочин та супроводжуємо особу, яка порушила чинне законодавство, до відділку поліції або викликаємо на місце працівників поліції. Хочу зазначити, що наші автопатрулі у зв'язку з карантинними заходами несуть службу спільно з працівниками патрульної поліції, у яких на руках є постанови та протоколи про адміністративне правопорушення і приїжджають на місці для зручності осіб і проводять з ними за необхідністю бесіду або виписують протоколи або постанови. Дякую. Працюватимете під час пасхальних свят і в момент?
На даний момент у нас розглядають такі питання з управлінням превентивної діяльності Національної поліції Миколаївської області, що ми будемо нести службу, зміниться трошки час у нас несення служби. А також ми будемо звертати ще більшу увагу і ще більше виділення особового складу на прибережні зони, парки, мангальні зони, як де у нас вони знаходяться. Тому що дуже тяжко пояснити людині, що ми робимо всі ці дії заради її безпеки. Тому що, як показує у нас практика, люди під час великих релігійних свят або інших свят полюбляють вживати алкогольні напої. Під час вживання алкогольних напоїв у людей трошки мислення змінюється не в той напрямок і зменшується ця міра саме безпеки. Люди виходять на вулиці. І наша задача їх попередити та направити їх додому, провести з ними спілкування, провести з ними профбесіду, пояснити. Тому що коли з людиною спілкуєшся, вона це розуміє. А якщо не буде у нас можливості з ними поспілкуватися, вони нас не побачать, не будуть вони бачити будь-які хоч словесні обмеження, народ буде виходити на вулицю і буде виходити. Завдяки нашим спільним діям, Національної гвардії України, Національної поліції України, з вами спільно. Ми єдина область залишилася, яка не має у нас коронавірусу. Ви розумієте? І давайте ми підтримуємо це все. До кінця доведемо, що до кінця карантину, і коли у нас піде зменшення на території всієї країни, а й світу, захворюваності коронавірусу, ми залишимося цим світлою п'ятнишком, як можна сказати, на території, на мапі України. Тому повернуся до вашого питання. Збільшимо особовий склад. По часу несення служби ми повернемося до більш днівного часу несення служби, де було більше осіб. За необхідністю буде продовжено. Службу будемо нести шляхом патрулювання. Так. У нас є спільні патрулі. Ми на даний момент у зв'язку з тим, щоб була мобільність і менше, коли щоб особа знаходилася на місці, з якого проводиться профбесіда, або на яку необхідно скласти адміністративне правопорушення, або якщо, не дай Боже, це є кримінальне правопорушення, у нас АП є спільні з працівниками патрульної поліції. 4 АП ми запускаємо спільні, одне самостійне та 23 піших наряди у нас йдуть самостійні. Кожний у нас наряд забезпечується планшетом, системою ЛІС-М, на якому є інформація щодо перевірки особи, до якого ми звертаємось. Тобі ж, ми підходимо до особи, перевіряємо дані, дивимося, знаходиться особа розшуку, чи знаходиться вона в розшуку, чи може вона нарушає обсервацію, чи може там вона порушує у нас адміністративний нагляд. Перевірили, подивилися, все нормально, провели бесіду, побажали всього найкращого, продовжили рух. І також у нас залучається ще службові собаки. Ну, наскільки я зрозуміла, зараз роботи вам додалося. А вже ж. Зв'язки з карантинними цими заходами, роботи зараз додалося. Зараз, скажіть, пропишіть цей момент, що зараз зв'язку з... Можна хлопчикам? Що зв'язку з цими карантинними... Так. Роботи вам зараз додалося? У зв'язку з карантинними заходами, скажу вам так, що роботи у Національній гвардії додалося, тому що, як кажуть, люди сидять вдома, потім виходять на вулицю. І дуже багато є питань до Національної гвардії, чому от я п'ю пиво і до мене просто підходять і роблять якісь, я ж там когось бив чи що зробив. Зрозумійте, я ще раз хочу зазначити, що Національна гвардія виконує превентивні заходи. Тобі ж все починається з бутилки пива. Випив одну бутилку пива – мало. Випив дві бутилки пива – мало. Пішов за третю, на третю не вистачає гроші. Де взяти гроші? Піти в когось, взяти, вкрасти, вдарити, все інше. І з цього, з маленької бутилки пива, вже розвивається повністю до кримінального правопорушення. І дуже-дуже з цим тяжко боротися, тому що у нас зараз багато знаходиться на вулицях молодиків, і не тільки молодиків, в алкогольному сп'янінні. Проводимо бесіди, відправляємо до батьків. Працюємо на цій рамку. Так, робота додавалася. А в чому функція собак, які з патрулями ходять? Так, службові собаки. Скільки власне собак? На даний момент ми залучаємо на службу з охорони громадського порядку для підтримання публічного порядку у місті Миколаєві, а саме у двох районах ми на даний момент залучаємо службові собаки. Це у Центральному та Інгульському районі. Собаки в нас навчені. Тобі ж при проходженні біля будь-якого скупчення людей,
компанії, собака може почути або наркотичні речі, або боєприпаси. А також на собаки є спеціальним засобом. Її можна використовувати для затримання особи, яка втекла або щось інше. Таким чином. А в яких районах собаки? На даний момент ми їх використовуємо у Інгульському та Центральному. У зв'язку з тим, що у нас це два райони міста Миколаєва, де найбільш всього парків, скверів, алей і всього іншого. А як взагалі горожане відносяться к вот этим примітивним, ну, мерам, к замечаниям? То есть, как мы знаем, был случай, когда мужчина на замечание надеть маску нож достал. То есть, как, какие такие нестандартные случаи? Я вам скажу, це дуже, дуже по-різному. Тому що, коли особа знаходиться в адекватному состоянии, то бишь в тверезому состоянии, коли і робить зауваження, трошки так їй це обурює. Але при розмові ми приходимо до єдиного розуміння, до єдиного консенсусу. Людина, що саме цікаво, достає з кармана цю маску, вона в нього є, вдягає та продовжує рух. Але якщо особа в алкогольному стані, є проблемні метання. І там кожен по-своєму це віддає. Там кожен по-своєму розказує. Коли вже особі це ми пояснюємо вже по слову, до запятої, як кажуть, до коми. Діти особо схожі, що ми це робимо заради його безпеки. Різні ситуації бували і з ножом, і з каміннями, і збирали гуртом всіх своїх сусідів, виходили. Але коли розуміли, що дана особа, яка порушує громадський порядок, вона його порушує. Тому що, хочу зазначити, кожен військовий наряд у нас забезпечений бодікамерою, і будь-яке у нас правопорушення фіксується на цю бодікамеру. Коли збирається, у нас починається будь-яка конфліктна або спорна ситуація, ми демонструємо дане відео і покажемо осіб перехожим, що дивіться, вони дивляться це, бачать, і зразу обурення прекращається, а вже й особи, які не розуміють нашу мову, ми передаємо працівникам поліції для складання на них постанов або адміністративних протоколів. А з камінням це в Миколаєві було? Так. А розкажіть докладніше, якщо можна. Ну що, в цьому ситуацію розказати? Ну так. Ну я вам можу сказати, наприклад, вчорашня ситуація була в Інгульському районі особа зрядно повживала алкогольні напої, вийшла вона в парк, її обурило, що в парку є люди, крім нього. В нього така була дуже цікава лопатка з такого розміру. Ходив по парку, при цьому, що там діти бігали, він оскарбляв дітей, жінок, ну якась в нього там була свої якісь там мотиви. Після чого, коли до нього підійшов наряд Національної гвардії України, він вступив в агресію, почав розказувати, що він там у майбутньому там і людей вбивав, і він цією лопаткою може там нанести усім шкодження. Так, було викликано два автопатруля спільних з поліцією, було дано особу затримано, було її проведено до транспортного засобу. Коли проводили до транспортного засобу, також вийшли цивільні його знайомі, почали його захищати, почалися сутівки, почали поясняти всім. Але коли вже було видно, що показали відео, пояснили, що дана ця особа була, тоді місцеві сусіди зрозуміли, що дана особа порушує громадський порядок, була доставлена, на якого було складено необхідні адміністративні матеріали. Ось така ситуація була, це тільки вчора. Я вам скажу так, що вони кожен день такі, кожен день. Тому що служба з охорони громадського порядку на перший вигляд є нескладною. Але я вам скажу так, що військові службовці Національної гвардії України не знають такого підходу. Чи це інтелігент, чи це у нас йде студент, а може це у нас йде рецидивіст, який вже 10 років знаходиться в розшуку. І в нього з собою і зброя, і холодна зброя, і ніж, і та все інше. Ми не знаємо, до кого ми підходимо, тому ми завжди просимо тримати дистанцію, тому ми завжди спілкуємося ввічливо, тому ми завжди не хочемо викликати будь-якого конфлікту. І я прошу місцевих мешканців, миколаївців віднестися до цього позитивно, якщо до вас підходять. Будь ласка, поспілкуйтеся, ми не шукаємо будь-яку конфліктну ситуацію, ми хочемо, щоб наше місто було безпечно, щоб я свою дитину відпустив ввечері погуляти, я розумів, що в мене це безпечне місто. Щоб ви виходили собі ввечері, розходили, ви розуміли, що це безпечне місто. Для цього ми і несемо службу. За наших місцевих, за себе. В першу чергу, за вас, панове. Все за вас.
Можна ще буквально одне уточнення, так звану з вами. Підкажіть, будь ласка, я правильно розумію, ви поліцію викликаєте не кожного разу, тільки коли бачите суттєвий спротив. А вже ж. Національна гвардія України з 1 серпня почала нести службу самостійно. Я хочу зазначити так, що згідно статті 12 Закону України про Національну гвардію України, під час несення служби з охорони громадського порядку, ми керуємося Законом України про Національну поліцію. Превентивними заходами та заходами примусу. Тобіж, у нас усі ті ж самі права, що й у поліцейського під час несення служби з охорони громадського порядку. Окрім своєї практики, ми не можемо складати або виписувати постанови на правопорушення. І ще одне таке питання. Коли карантин закінчиться? Ну, я собі, що він колись закінчиться, так. Зараз вас патрулює близько 100 осіб. Так. Коли карантин закінчиться, чи буде знижена ця кількість патрулів? Чи залишиться такою ж? Чи, можливо, ще протягом карантину збільшиться кількість людей? Я вважаю так, що дана кількість особового складу на вулицях міста Миколаєва дає позитивний результат. Я думаю, що кількість зменшуватися не буде. Ми виділяємо на службу з охорони громадського порядку не менше 50% від наявного складу патрульних підрозділів. Ми будемо тільки збільшувати, тому що, як показує практика, навіть якщо на вулицях будь-якого злочину не проходить, а йде вже патруль Національної гвардії України, особа, яка вже мала намір його вчинити, вона бачить, що є правоохоронні органи у формі, вона вже зовсім міняє свої. Дякую. Смотрите, вот у многих вызывает спорная такая ситуация, что является общественным местом и где носить маски. На улице или же это в парках, ну точнее в парках вообще запрещено быть. Как вы разъясняете это бойцам? 50 на 50. У нас, слава Богу, 21 столетие, у більших у нас є смартфони, телефони, планшети. І під час даної такої співбесіди та розуміння ми кажемо, у вас питаємо людей, у вас є вільний доступ, щоб ну вже подивилися, не змогу гаджети, не зможу документувати. Відкриваємо, дивимося, що є у нас громадським містом. Ми пояснюємо постанову 211 кабінету міністрів, ми пояснюємо зміни 255. Ми дивимося разом. Ми кажемо, поясняємо, і людина нас перевіряє і дивиться, і вона розуміє, що так. Це є правильним і це є заради його безпеки. Ну, обично, просто чоловік йде по вулиці без маски. Це є нарушенням чи не є нарушенням? Ні. Ні. Тобто вулиця не є общественним? Дивіться, в кожному місті, тобі ж місто Миколаїв або сусідні наші міста, рішення міської ради, воно може бути прописано та додане це місто. У нас, наприклад, якщо це вулиця Соборна, і без маски. Це може бути порушено. Та там є в нас велике скупчення людей, розумієте? Якщо ви проходите, наприклад, у нас от парк, так? Виникає дуже багато питань, що люди проходять через парк. Якщо у людини немає іншого маршруту, щоб попасти додому, він йде через парк. Це не є порушенням. Він просто йде собі через парк. Розумієте? Ми на даний момент, я хочу ще раз донести, ми не шукаємо в людях порушення. Ми шукаємо в людях, щоб була безпека, щоб особа сама себе захистила цією маскою. Сама себе захистила. А то, що, ну, розумієте, що ми не шукаємо, та, о, без маски, будемо бути про порушення. Треба в першу чергу скласти. Ні. Ми попереджаємо людей, що це заради їхньої безпеки та здоров'я. Таким чином.